Ви під знаком стали. Дивіться, ось знак зупинка стенка заборонена тут зразу на стовпі. А ви стали якраз під знаком. Ну, там заборонено, а тут перекрестя. Ви знаєте зони дії знаку? Я за перекрестя. Ні, це не перехрестя. Перехрестя там далі. Ага. І вам зараз нема чим зайнятися, оце як. Є, вам робить зауваження. Тобто перепаркуйте скучно, авто. Да? Дуже сумно. На карантині нам сумно, ми виходимо і кажемо людям, що вони не паркувалися і не заважали руху транспорту. А що ж я тут, за кому я заважаю? Дивіться, ваша машина стоїть частково на проїжджій частині, і відповідно тут дві машини не проїдуть. Де не проїдуть? Ось тут. На проїжджій частині. Ну, плюс... Заміря, як не проїжджати? Тут не можна виїжджати. Ну так, да, тут не можна, і тут не можна паркуватися. От там не можна, а тут можна. Ми можемо з вами довго сперечатися, якщо ви нас ігноруєте, ми вам клеїмо наліпку. Наклейте наліпку. Окей. Візьмо. Куди? Ні-ні-ні. Чого ви пихаєтесь? Чого ви пихаєтесь? Ви ж нас проігнорували. Іди гуляй, я тебе. Не йду я гуляю. Ще раз штовхнете, пожалкуєте. Я сказав, іди гуляй. Попроще, може? Як от ти хера пристаєш? А чого ви стали? Наклеїмо довольно і давай їдіть далі гуляй. Ми дві наклеїмо. Ти, хто нас ігнорує, ми дві клеїмо. Дібіли. Давай ще одну. Зараз піздюлей пилить. Давай ще одну, давай ще одну. Я зараз просто тебе увалю. Що-що? Викликай поліцію. Ви погрожуєте зараз? Звісно, а чого ти думаєш, машини лізуть? А чого ви тут паркуєтесь? Це моя власність. Ну так не паркуйтесь. А дорога – це моя власність. Ось і все. А ну покажи, де твоя власність. Ось, оце все моя власність. У тебе документ є? Звичайно. Покажи. Паспорт громадянина України. У мене є такий паспорт. Ну так не паркуйтесь. Вам от... Я вас не тому, що вам тяжко признатися, ну, просто припаркуватися. Є дійсно місця, де можна припаркуватися, але от зараз сьогодні... Да. Для чого ви це робите? А ти для чого це робиш? Ну, дивіться. Йо! Ну, я тебе не розумію. Що таке пропало? А сили вистачить? Вистачить, не переживай. Та мені здається, щось не вистачить у вас. Дивіться, ви зараз нас проігноруєте, підете, ми вам наліпимо три. Ми вам ліпимо всю автівку. Ну тільки черті, блядь. Рогаті, блядь. Це, блядь, нехуй делать, оце таке время такою хуйньою займатися. Да, я теж згоден, що вам, время, ну, що не вам время, немає блядь. Ставати ви тут. Ви паркувалися, під цього все не було. Зараз ви, да ви просто не вийобуйтесь, хлопці. Вам нехуй чим зайнятися, ви, блядь, хуйньою страдаєте. Понимаєш, ні? І це треба смітити, так? A few moments later. Якщо дуже ініціативні, то йдіть до Верховної Ради або хоча так б давайте до мерії. До мерії. Так ви з нами підете. І хай судову реформу роблять. Так давайте з нами. А не ви до людей. Так, мені це робити? Понимаєш? Може мені, що вам кран полагодити? Понимаєш? Ні? Кажу, ви чуєте мене? Ходімо разом. І тоді буде все понятно. Йдете з нами? Понятно, йдете з нами? Буде понятно. А якщо ви чуєте мене? Походімо разом. Так, ми можемо зараз тут битися. Битися. Ну ви не будете битися. Чи ви будуть у нас затріщати, блядь? А воно як був хаос, так і буде. Розумієте? Так через кого? Так ви створюєте цей хаос. Який створює? Ви порушуєте правила дорожнього руху. Що порушує? Правила дорожнього руху. Так воно ніколи не буде від правил, тому що живемо без правил. Так через таких людей, як ви, не буде правил. Та через таких, як ви, понімаєте? Так ми стараємось дотриматись цього. Ми стараємось людей направити на те, щоб вони не порушували.
Що, блядь, типу, якщо, блядь, нігде не записано, по яким правилам, що ти хоч на вас є? Кіло? Вас є водійське посвідчення? Який лад? На стовпці стоїть. Що ви хочете відстояти своє право порушувати, Зимою, чи що? Блядь, займаєтесь, поняв? Ну, аналогічно, як і ви.